Время новостей Донбасса. У студии Ольга Григорьян. З мовою жестів Уляна Шумило. Вітаємо вас. Дивіться сьогодні у випуску. Зробити щеплення проти ковіду, а потім ще й від грипу. Чи потрібна перерва між двома уколами? У села їздитиме пошта на колесах. Як часто і чому листонож, до яких усі звикли, чекати не варто? Вже завтра день шопінгу. Чи можна вірити знижкам? І як не спустити у магазинах усі накопичені гроші? Пошта на колесах замість листонож. В селах з невеликою чисельністю людей тепер працюватимуть мобільні бригади. Послуги надаватимуть у спеціалізованому автомобілі. Та зміни сподобалися не всім. Чому та як тепер отримуватимуть пенсії ті, хто обмежений у пересуванні? Далі подвір'я, ні ногою. Пані Євдокія погано ходить, тож хвилюється, як буде отримувати пенсію, адже поштарку, що привозила гроші додому, звільнили. Лена носила, і що в неї там є, я жду тільки пенсії, щоб конфетика взяти, щоб печенинку взяти. А тепер жду, виглядаю, нема на денеку. Тепер що, до п'ятниці можу тебе прийти? І в дощ, і в сніг. Та лише двічі на тиждень. Поштові послуги у Новоселівці тепер надають з колес у спеціалізованих автівках. Плохо, дуже плохо, неудобно. Ми отримали пенсію, отримали газети, все вовремя, вторник, четвер. А тепер це ж уволили тут нашу ж почтальонку. Люди кажуть, для них це незручно. До кожного двору приходила, всім приносила, балакала, газети давала. А що зробили? Як ми це будемо ходити? Я не приймаю, це що не слизько, як піде сніг, дощ, я не піду з хати. Скаржаться жителі і на роботу пересувної пошти. Я прийшла отримати по довіреності мамі пенсію, яка повинна була ще 25-го числа бути. Вона прийшла тільки в ту середу. Прийшла, всю життя мама отримала, у неї все було отлично, ніяких проблем з документами. А це у них документи не совпадають, адрес совпадає, та паспорт не совпадає. Ну, як можна далі говорити? Газети не вовремя не отримуються, нічого. Я от письмо, 3 тижні я не можу отримати повістку в суд. Працівники пояснюють, щойно почали роботу в новому режимі та обіцяють, усім нададуть необхідні послуги. І навіть із доставкою додому, якщо людина, наприклад, не може дійти до пересувного відділення. Ми повинні доставити пенсію йому, убедитися, що він жив-здоров. Ми під'їжджаємо. Ще нічого не налажено, ще все тільки в тестовому режимі, ми тільки почали працювати. Дуже велике село, дуже довгі вулиці. У нас був неповний состав, у мене не було почтальйона. Зараз вирішується питання о штатному почтальйоні тут, тобто все тільки налажується. Мобільні відділення з'являються у межах проєкту «Пошта на колесах». Його реалізують по всім маленьким селам України. Фахівці кажуть, у цій реформі є переваги. Наприклад, у поштарів тепер є термінали для платіжних карток і товари першої необхідності. І якісь продукти, і передплату, і сплатити комунальні послуги. Авто, вона відкриває двері, в неї наповнення те, що прийшло, посилки, передплата, газети, да? І також все по торговлі. Тобто, і все це їде до кожного села. На Донеччині працюватимуть 60 пошт на колесах. Вони обслуговуватимуть понад 650 сіл, де чисельність населення менша за 1200 осіб. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Тумани накриють Донеччину цього тижня. Через погану видимість зростає ризик ДТП, особливо, коли на вулиці темно. Патрульні просять водіїв бути обачними, а пішоходів стати більш помітними на дорозі. Чому це важливо? Зараз розкажемо. Пані Людмила вигулює собак. Каже, ввечері ходить подалі від проїжджої частини. Пасмурно і ні, освітлення плохо. Включать противотуманки в туман і смотри, щоб ззаді все горіло. Пан Василь перевіряє оптику. Їхати вночі в туман і дощ, тож треба бути вдвічі уважнішим. Не по переходу, в туман бігають, ходять люди. Дуже часто буває таке. І таке трапляється майже постійно, прямо перед нашими очима. Пішохід у темному одязі йде під колеса автівки. Тут білі штати, тут зелені. Пан
Сергій носить куртку зі спеціальними наліпками задля власної безпеки. Для того, щоб видно було на проїжджій частині мене, якщо я буду переходити. При наличии світоотражаючих елементів водитель може заблаговременно заметити. Додають проблеми в ранішні тумани, скажуться водії. За такої погоди краще не розганятися, дотримуватися дистанції та обов'язково вмикати фари, радять поліції. І вибирати таку швидкість руху, щоб безпечно керувати транспортним засобом. У разі виникнення небезпеки, щоб можна було негайно зупинити транспортний засіб вплоть до повної зупинки. Яскравий одяг у негоду може врятувати життя, додають фахівці. Надягати не чорний одяг, а білий та світлі відтінки. За можливості з світловідбиваючими елементами. Туман він може спровокувати погану видимість, та це може призвести до ДТП, особливо якщо людина чи водій неуважний. Жилет, стрічка, наліпка. Їх повинні використовувати пішоходи та велосипедисти під час руху в умовах поганої видимості. Ціна звичайних лікарів – півсотні гривень. В них людину можна побачити за десятки метрів. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Понад 23 тисячі інфікованих коронавірусом виявили за добу в Україні. З них 1200 – це жителі Донеччини і ще 600 – Луганщини. На Донбасі ковід забрав 121 життя. Лікарі закликають вакцинуватися. Особливо групи ризику – це люди віком 60+, та ті, хто має хронічні захворювання. За підрахунками МОЗ, Україні нині повністю імунізованих трохи більше 8 мільйонів громадян. Захиститись і від грипу, і від ковіду. Зробити щеплення проти двох інфекцій вирішують деякі українці, аби уникнути хвороб узимку. Та чи сумісні ці вакцини, і чи можна ними імунізуватись одночасно, дізнавалися наші журналісти. Пані Ольга сьогодні імунізується від коронавірусу. Розповідає, раніше щороку робила щеплення й від грипу. Та зараз не впевнена, чи сумісні ці дві вакцини. Та ми боліли, як звичайними простудами. Ну, а так сказати, що грипом боліти, ні, не боліло. У мене діти, внуки, тому щоб, не дай Боже, не заразити ні дітей, ні внуків, приходилось вакцинуватися. Пані Юлія жодного разу не імунізувалася від грипу, на відміну від батьків. Ті робили це останні 6 років поспіль. За роз'ясненням, чи можна вакцинуватись одночасно проти двох інфекцій, ходили до сімейного лікаря. Коли вони прийшли, вже сказали, що вакцинацію треба робити, батьки працюють, все, вони сказали, робиш прививку спочатку від грипу, потім тільки через місяць можна робити прививку іменно від коронавірусу. Від грипу в тому році щепилася і пані Марина. Після цього не хворіла. Каже, щоб не хвилюватися за здоров'я онуків, треба робити уколи тепер. У нас цим зять займається, тому він нас прививає, він там з цією вакциною покупав її і прочее. Просто нам сказав, що підемте прив'ємося, щоб з внуком могли гуляти хорошо і все. Я от від коронавірусу вторую получу, а потім від грипу посмотримо. В принципі, планували, але може туди далі. В аптеках міста в наявності дві вакцини виробництва Кореї та Франції. Європейська користується більшим попитом, розповідає фармацевтка. Ну, мабуть, в першу партію поступила, так, вона йшла дуже швидко. Зараз от так по мірі, або вже ажіотажа немає. Ваксігріп тетра і GC-флю квадрекс. На 4 штамма вируса она рассчитана. Первая GC-Flu Корея, который производитель, 276 гривен. И Vaxigrip Tetra, это производитель Франции, 367 гривен. А у лікарні говорять, робити щеплення від ковіду та грипу можна навіть на тому самому тижні. Не нужно привязывать каким-то образом вакцинацию от гриппа к вакцинации от ковида. Их можно сделать даже одновременно. Просто постановка вакцины должна быть в разные места. Если вакцина от ковида в левую руку укололи, то вакцину от грипа в правую. Та якщо є можливість, все ж краще почекати хоча б півмісяця. Тим, хто бажає вже зараз імунізуватися від грипу, треба піти до сімейного лікаря. Взяти рецепт, термосумку і одразу до аптеки. Вакцина зберігається у холодильнику, тож її треба швидко віднести у маніпуляційний кабінет, де й зроблять укол. Надія Торопенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909.
Мотивація втрачається, натомість вага додається. Чергове посилення карантину змушує жителів Донбасу проводити більше часу вдома. Однак є кілька способів залишатися у формі. Зокрема, тренуватись онлайн. Карина Телепіна розкаже, як. Аліна займається спортом лише в залі зі своїм тренером. Ділиться, змусити себе робити фізичні вправи вдома не виходить. Я думаю, что это зависит от индивидуальных качеств человека на самом деле. Потому что для кого-то, когда идет групповая работа, это стимул стремиться к чему-то, а для кого-то вообще абсолютно не нужна публика, ему гораздо комфортнее заниматься один на один с компьютером. На самом деле надо просто вакцинироваться и жить полноценной жизнью, если честно. Проте думки маріупольців різняться. Сейчас очень опасно, вроде риски, болезни. А можно поддерживать фигуру дома и тем самым не набирать лишний вес. Не нужно время тратить, поездки лишние. Даже я в своем возрасте, если бы были спортзалы для нашего возраста, даже я бы ходила, потому что спорт – это… Я всю жизнь занималась, да, и спорт – это ни с чем не сравнимо. Онлайн-тренировки, потому что можно дома заниматься, это удобно. Не у всех хватает времени ходить в спортзал, а дома можно удобно и хорошо. Відтискання, скручування, присідання та планка. Такі фізичні навантаження допоможуть підтримувати себе у формі, навіть не виходячи з дому, запевняють фахівці. Олеся тренує як у спортзалі, так і за індивідуальними онлайн-програмами. Ми з положення прямо виходимо повністю, як ми виходимо в планочку. Найголовніше, ми не згибаємо наші коліна. И таким образом мы прорабатываем заднюю поверхность бедра. Нужно поддерживать свою форму и приходится заниматься онлайн. Они, конечно же, эффективные, но мне как тренеру, конечно, тяжеловато, потому что нет все равно той возможности, допустим, взаимодействовать с человеком, корректировать его технику исполнения того или иного упражнения. Но все же это все равно лучше, чем не двигаться вообще. Для домашніх тренувань достатньо мати скакалку, гантелі, обруч та килимок для йоги. Проте онлайн-заняття все одно не такі ефективні, як у залі, діляться спеціалісти. Но если нет другой альтернативы у человека, то наши тренера предоставляют такую прекрасную возможность заниматься онлайн. То есть можно написать тренеру, он составит там программу тренировок, разработает план питания. И если у человека нет сертификата вакцинации, то будем работать онлайн просто с человеком. Лікарі ж наголошують, онлайн-додатки, які розраховані на швидке схуднення за декілька днів, взагалі не дієві, ба більше небезпечні. Здесь, я все-таки считаю, здесь нужен взгляд медика. И употребляться таким рекламам, я бы сказала людям, всегда надо осторожно. Потому что вы не знаете, какие у вас соматические заболевания есть. Аби ж займатися повноцінно у спортзалі, слід мати негативний ПЛР або експрес-тест, чи зелений сертифікат, який підтверджує повну вакцинацію. Карина Телепіна, Владислав Борисов, телеканал «Донбас». 11.11. Всесвітній день шопінгу вже завтра. Чи варто вірити знижкам, які розвішують у магазинах? Де краще купувати – в звичайних крамницях чи через інтернет? Як вчасно зупинитися, аби вже на ранок п'ятниці не залишитись без грошей? Поради психологів чули мої колеги з Луганщини. Інна та Анастасія ще не вирішили, на що саме витратять гроші у Всесвітній день шопінгу. Кажуть, частіше за все, за зниженими цінами купують одяг собі або дітям. В Аліекспресі завжди висвічується 11 ноября, да, это не день шопінгу, точно, да. Наверное, что-то на день шопінгу, 11 ноября, какую-то покупку совершу, скорее всего, это будет какая-то одежда. Сейчас не так на себя покупаешь, потому что больше дітям. Пан Антон намагається не робити спонтанних покупок. Раніше часто замовляв одяг через інтернет та виключно з-за кордону. Американські сайти, да, там дійсно можна приобрести речі там со скидкою. У них дійсно є скидка. А за наші не скажу. У деяких магазинах вже підготувалися до дня шопінгу. Наприклад, одяг, взуття чи навіть сумки можна придбати зі знижкою від 10 до 90%. 5 акцій хороших і можна щось собі підібрати. 25% на вторую пару. Тоже ж осінь, зима або сумочка буде діяти. 30% на третю пару. До 90% на колекцію прошлих сезонів. Скидочек у нас очень много. 11 числа у нас будет 10% скидочка на любые группы товара, и включая и свитерочки, и курточки, джинсики. 50% скидка
є на деякі товари. Пані Любов у магазині техніки шукає кухонний комбайн та вже зробила першу покупку зі знижкою. Скидками, звісно, користуємося. Сьогодні от купила по скидці собі машинку. Також у цей день можна буде зекономити на придбанні смартфонів, аксесуарів та побутової техніки. Самая популярная, распространенная на сейчас позиция – это является смартфон. Ну и, конечно же, будет предоставляться скидки хорошие на такие категории, как мелкий быт, крупный быт, телевизоры, мониторы и все остальное. Купує акційні товари й пан Андрій. Чоловік впевнений, більшість знижок створені штучно. Ход рекламний. Довго я моніторив одну річ, як саундбар, да? Была скидка до праздничных и так далее, такая-то цена. Потом ее повысили и в ноябре сейчас скинули. Психологи кажуть, такі масові розпродажі нічого поганого в собі не несуть. Виграють обидві сторони. Продавець має змогу реалізувати свій товар, а покупець непогано зекономити. Щоправда, треба вміти вчасно зупинитися. Є поняття таке «увлеченность». И эта степень увлеченности и у каждого своя. Но есть некоторые неудовлетворенные потребности, за счет которых шопоголизм является компенсационным моментом. Та що робити, якщо людина не має межі та витрачає гроші на зайве? Надівається такий браслетик в виде резиночки. И как только видит там девушка или мужчина и хочет купить, а у него уже 4 модели такой, ну, прямо в руках в сумке, он берет эту резиночку и, оттягивая, щелкает себе по запястью, ощущает боль, и для него это знак «стоп». Також треба заздалегідь виділити певну суму на покупки і більше неї не чіпати. Надія Торопенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас». Вона прийняла їх з першого погляду і одразу назвала мамою і татом. Попри суворий карантин та інші складнощі, нові батьки швидко забрали маленьку Зіну додому. Як змінилось її життя, дивіться. Відтоді, як шестирічну Зіну з інтернату забрали у нову сім'ю, вона неабияк змінилася, бо відставала від однолітків в усьому – за зростом, вагою і навіть загальним розвитком. Ну, за этот год она у нас очень подтянулась, она выросла почти на 8 сантиметров, она набрала у нас весе с 20 килограмм, по-моему, до 24. Да, она здорово подросла, она повзрослела. Зараз дівчинка навчається у першому класі. І хоча потребує багато уваги від батьків, дає їм значно більше. Це ж папіна дочечка. От хотілося дочку. Ну, в общем-то, так и случилось. Зеленоглазая блондинка. Ну, на самом деле, я, когда провожу с ней время, я кайфую. Вот это просто класс. Подружжя не мало спільних дітей. Над усиновленням спочатку замислилася Валерія. І чоловік її одразу підтримав. Забрали додому Зіну під час суворого карантину, попри всі складнощі. Першу зустріч з донькою пригадують і досі. Нам привели ребенка за руку, а вот спросили, знает ли она нас. Она сказала, да, это мои приемные папа и мама. Адаптація минула легко, каже Валерія. У новому домі дитина почувається цілком комфортно. Я щаслива, і тут мене ніхто не обіжає. Я тут граю з собаками во дворі, займаюся всякі путешествия. Щоб уникнути проблем у вихованні, батьки-усиновителі пройшли спеціальні курси, а також відвідали тренінг від фонду Ріната Ахметова. Було дуже багато ДБСТ, там прийомні батьки, люди, які хочуть усиновити дітей. Слухаю вот цих чудесних мам, прийомних в ДБСТ, я, звісно, розумію, що мені треба більше терпіння, тому що ми дуже її торопимо, я так думаю. Понад 10 років фонд Ріната Ахметова сприяє влаштуванню дітей з інтернатних закладів у сім'ї. Завдяки всеукраїнському порталу «З усиновлення сирітству НІ» майже 10 тисяч хлопчиків і дівчаток знайшли своїх батьків. Може бути, благодаря фонду хтось надумає, да, взяти дитину, хтось пойме, що йому це потрібно. Артем і Валерія зрозуміли це давно і жодного разу не пошкодували про своє рішення. Я подарила браслет мужу на годовщину, свадьбу нашу. Там написано «Я всегда рядом», а у Зіни написано «Ми всегда рядом». Юлія Покідіна, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».
На цьому наш випуск завершено. Бережіть себе і нехай кожен день приносить тільки добрі новини.